Скандальна історія із виселенням жінки отримала продовження у Воловецькому районному суді знову засідання у справі родини Маврер. Жінку, яку хочуть виселити із місця реєстрації з трьома дітьми, звинувачують у зраді. Виявляється, свекруха і свекор жінки стежили за нею, впіймали її, як самі кажуть, на гарячому. Відтак обвинувачуваний наніс тілесні ушкодження Ганні та Михайлі Маврер. Принаймні так стверджує захист потерпілих. Коли вже всі присутні сьогодні в залі зібралися біля літньої кухні Людмили, вона відкриває двері, вибігає з літньої кухні. В той же час свекруха заходить і знаходить Бондзеля Василя Михайловича. Він, звісно, що бажав втікнути, не поступив як настоящий мужчина, який би, можливо, вийшов, вибачився і так далі. Ні, напроти, він зробив злочинну протиправну дію, вдарив Ганну Васильівну рукою по обличчю, вибігаючи на двір. По дорозі в нього стояв Маврер Михайло Іванович, якому також наніс тілесні ушкодження. І ці всі тілесні ушкодження ув'язуються із рішенням, із висновком судово-медичної експертизи, яка чітко показує, що дані протиправні дії сумісні і в часі, і в важкості нанесення цих тілесних ушкоджень. На жаль, на сьогоднішній час, і ви також були свідками, що розглядаються декілька справ. Перша справа – це розлучення, на яке подав Олександр. Рішення винесено про розлучення даної сім'ї. І на даний час розглядається справа про позбавлення Маврер Людмили Васильівної права на користування житловим приміщенням. Пояснюю, чому. Хочу опередити трішки свою інформацію. В соціальних мережах і по вашому каналу було... Дружина обвинуваченого переконує, у ту злощасну ніч чоловік був удома. Чоловік був вдома, після обіду я пішла на хліб. В магазині мені кажуть, слухай, твій там щось, десь був і з кимось виймили. Все. Де був, куди був, я не виділа. Позаяк один свідок на розгляд справи не з'явився, а ще один неповнолітній син пані Людмили був у залі суду без супроводу психолога чи класного керівника, розгляд справи перенесли на кінець жовтня.